Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Історія нашого народу вивчається не лише науковцями, істориками. Велику увагу історії приділяють також письменники. Серед письменників сучасності можна назвати Романа Іванчука, Світлану Талан, Лідію Гуменюк і багатьох інших. А от серед істориків минулого, щоб донести до нас події давнини, теж є чимало письменників, які розповідають нашу, показують нашу історію в романах. Один із них – це Пантелеймон Куліш зі своєю книжкою «Чорна рада». Але про цю книгу і про самого трішечки, якщо можна, Пантелеймона Куліша. Будь ласка, Романе Володимировичу, дякую, прошу вас. Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову і знову з Марією Олександровною повертаємося до теми козаччини, козацької доби. І хочемо висвітлити ті теми, які вже давно сидять у нашому серці, в серці українського народу. Так. Тому що ми знаємо, що козаччина – це один із тих стовпів, на якому будувалася і сьогодні будується наша Україна. Повертаючись, вибравши тему, книжка Пантелеймона Куліша «Чорна рада», яку ми хочемо вам трошки про неї розповісти, того, що вона викликає у нас такий подих пам'яті, так, подих минулих тих подій, які відбувалися на нашій землі. Хто такий був Пантелеймон Куліш? Це був українець, який народився в Україні, отримав освіту в Санкт-Петербурзі, закінчив академію, і довгий час він працював на теренах Російської імперії. Але любов до своєї землі, до своєї батьківщини заставила його згадати ті роки, де він проживав і де йому діди розказували про козаччину. Маючи велику освіту, він вирішив, що буде писати про рідний край. І одну із тем він вибрав – це козаччина. І коли він багато писав про козаччину, то козацький уряд заборонив йому, як Тарасові Шевченку, писати і вислав його для роботи у Вологду, в Сибір далеко, щоб він не писав по-українськи, але він все рівно писав. І в нього зародилася така думка написати повість, художній твір. Це роман. Художній твір, роман «Чорна рада», але він взяв за основу історичні факти. Так. І от у цих фактах він показав самобутність українського народу. Він показав життя козаччини, він показав, як козаки жили і як проходили вибори козаків. Через що він називав «Чорна рада»? І вже саме питання, сама назва нас інтригує. А чого ж це «Чорна рада»? Він показує якраз, коли йшли вибори, був атаманом Сумко, кожний рік на козаччині такі звичаї були, що кожний рік козаки вибирали собі атамана. І от козаки збиралися на Запорізькій Січі чи в другому місці. І ось тут він описує, як козаки збиралися на раду, де мали вибирати нового атамана. Чи то залишити старого, чи вибрати нового. Він показував якраз життя так, як готувалися до цих виборів козаки. Як вони домовлялися з козацтвом низовим, запорозьким, як домовлялися ті, що були у Глухові, ті, що були у Києві. І він описує якраз
що домовилися, що Чорну Раду будуть проводити в невеличкому українському місті, і на цю Раду козацьку мали прийти Брюховецький, який претендував на мати бути отаманом обраний, і Сомко. Сомко прийшов на цю раду з козаками, які його підтримали, як домовилися, без зброї. На що Брюховецький приїхав на конях, взяв гармати і приїхав зброєю. Вже почалися розбірки, вже почалися сутички. І коли на помост вийшли два претенденти на козацьку булаву, на гетьманщину, то вже було, між козаками щинилися вже бійки, між козаками почалися вже сварки. І це все Пантелеймон Куліш починає описувати у цій своїй книзі «Чорна Рада». В результаті на цій Чорній Раді, як він назвав Чорній Раді, на цій Козацькій Раді перемагає Брюховецький. Перемігши, ставши атаманом, взявши булаву в руки, він заручився підтримкою низового козацтва. Але було ще багато людей, які підтримували атамана, бувшого атамана Сомко. Тоді Брюховецький вирішив знищити. В результаті він його на голову, на горло скарав Сомко. Для того, щоб бути атаманом, одним атаманом, щоб в нього не було ніяких інших суперників, претендентів. Так само він описує, як козака Шарма. Як Шрама, козака Шрама, який володіє надзвичайними здібностями, які тоді володіли козаки. Він може проникнути в чужу кімнату, де охороняється козаками це приміщення. Він може пройти скрізь стрій козаків, де його ніхто не побачить. Угу. Він може найкращого коня забрати в атамана, який був кінь атамана. Він приходить, забирає коня в атамана, якого охороняють. І описує, так само він описує, як жили козаки. Як козаки, коли вже стали вони знатні, коли вже мали багато землі, і ось вони якби почали віддалятися від народу. Як він пише, що один старшина козацький, то коло своєї хати поставив для прив'язки коней такий стовп. Якщо простий стовп, значить це для простих козачків, які приїхали там щось в нього просити. Якщо там стовп великий, красивий для прив'язки, то це вже бій знатний. І третій стовп він постав срібла. Ого. Це показати до того, що до нього приїхали там великі гості. Так само показано бит козаків, як козаки жили, коли один до одного в гості ходили. І цю книжку «Чорна Рада» Пантелеймон Куліш хотів описати після того, як Гоголь описав Тараса Бульбу про козаків. Досить гарна книжка. Досить ми будемо вже, як кажуть, дякувати тим небайдужим українцям, тим небайдужим письменникам, які на історичних фактах писали такі твори, історичні художні твори. Дуже велику оцінку оцій книжці «Чорна Рада» і Пантелеймонові Кулішу дав Іван Франко, який його назвав одним із кращих письменників, які могли описати життя і побут українського народу і залишити нам ту пам'ять, як вони жили, як між собою спілкувалися, як обирали козаків. Знаючи от такі історичні факти з
художніх творів, ми можемо сказати, що Україна жила, живе і буде жити.